Вже більше місяця минуло після трагічного дня 29 грудня. З того часу частина мікрорайону Гречківка живе трохи в іншому ритмі. Представники влади міста на постійному зв'язку з людьми, що постраждали. За дорученням міського голови працює штаб, який створений для координації дій з ліквідації наслідків ракетного удару по Смілі. Продовжують допомагати гречківчанам оформлювати свої заяви у дії. В програмі є відновлення. Ми ще раз обіцяємо всім, першим до когось вийти. Ви ж розумієте, в нас заяви теж йдуть, будемо кайпомірі, якщо нам пропустила дія, отсюди все можна вже виходити ще клістом. Перші до вас вийти, ми вас набираємо. І ще раз звертається один саме цікавий момент. Щоб не було потім ніяких питань. Заяви подають виключно власники цих будівель. Всі остальні, будь ласка, якщо немає, ми його не внесемо ні в дію і відповідно ніякої компенсації не получиться. Наша, будемо казати, прихоть, просто-напросто їх дія не пропускає. Процеси в дії не то, що, знаєте, є такі вузькі рамки, там місяць-два, хто не зареєструвався, це все. Воно це все буде розтягнуто, є акти ваші зафіксовані і далі ми з цим працюємо. Заступники міського голови Сміли поспілкувалися з людьми, домоволодіння яких були пошкоджені, та надали відповіді на їх запитання. У приміщенні школи постраждалі написали заяви на матеріальну допомогу від обласної організації Червоного Хреста, яка з першого дня трагедії була поряд із людьми. Постраждали внаслідок прильоту ворожої ракети 29 грудня 2023 року. Сьогодні ми з людьми поспілкувалися, повідповідали на їхні запитання. Далі продовжує працювати штаб в приміщенні 13-ї школи по допомозі людям. І завдячуючи Червоному Хресту, люди зможуть отримувати певну допомогу. Сьогодні люди пишуть заяви на отримання матеріальної допомоги від відділення Червоного Хреста Черкаської області. Червоний Хрест продовжує працювати з донорами, нам дуже допомагають, і люди отримують певні сертифікати на певні суми, де вони зможуть придбати собі необхідні речі. Зруйновані дахи постраждалим гречківчанам відновили за кошти з міського бюджету. Вікна замінює благодійна організація «Джем». А на відшкодування за свої пошкодження або зруйновані надвірні споруди та інше, люди подають заявки вже до державної програми «У дії». Люди дуже дякують всім, хто долучався до допомоги. На якій ви вулиці мешкаєте і яких руйнувань ваше домоволодіння зазнало? Григорія Проскури, три криші знесло. З хати знесло, із сараю, із гаража. Ну, там руйнування, тріщини, ну, таке вікна всі повилітали, двері, забор. Ну, як і всіх практично, хто рядом був. Це там рядом, коли в мене 8 будинків, то взагалі під знос. Тобто ви то... прям практично коли епіцентра сусідства? Ну так, да, там метрів 70, виходить, до воронки. То, ну, на другий день зразу світло відновили. Після обіду вже відновили світло, так що хорошо, що допомога надавалася, практично все, всім допомагали. І вікна забивати, там матеріали підвозили. Ну, хто брав, кого не було свого, там, хто я своїм забивав, там сусідам привозили там, ОСБ. Так, матеріали. Ну, наразі вже у вас відновлено, да, дах, будинок, вікна. Будинок перекрили, будинок перекритий, а остальні там сараї, гаражі, таке буде весною робитися, тому що його треба розбирати. Воно потріскалося, роздуло просто, кирпич вже ворушиться все, і треба все по теплу. Воно целофаном там забите, брезентом, і весною буде все відновлюватися, вже буде погода. Вікна вам встановили вже вікна, нові? Вікна, да, так, вікна встановили. Ви задоволені якістю? Тепліше стало в хаті? Ну, звісно, тепліше, як було до цього під целофаном забито, то і воно шелестіло все, і вітер теж буде. Будемо робити, відновлювати вже, що ж. Ну, задоволені тим, що оперативно вам допомогли? Так, да, практично все робилося оперативно, і матеріали підвозили. Ми тільки забили хату, накрили постройки, хату клейонками, ввечері вже дзвонять, завтра рано буде бригада. І якось я кажу, як бригада, нема матеріалу, кажу, завтра все буде. Чесно говоря, треба три машини, возили матеріал, почали накривати все. Робилося, нарікань немає. Ну, тобто ви керували, як гарний господар, ви вже керували. Так, да, да. Це нащо цього, що мене товариші просто швидко підвезли матеріал і що зробили. Люди, ну, а матеріали вам надавалися за кошти міста, так? Ви, да, ж не закуповували. Шифер, дерево надавалося. Ну, що там не фатало, то вже швидко, щоб швидше це робилося. Їздив, їхав, сам купляв, там що там, ну, по мілочі. Да, там як коньки треба було, купляв метал, бо зразу коньків не було, коли поки бригада робила, зразу їхав. Там які що по мілочі, то ну саме що ждати його було. Поки дощу немає, треба було, ну, просто все. Основні матеріали. Основні матеріали, да, дерево, шифер, це надавалося на щодо цього. Навіть зразу знайшли волонтери, привезли клейонку накрити будинок, бо це ж теж 10 матеріал великий треба було. На тим допомога надавалася зразу. І, чесно говоря, організовано було
нормальні. Наскільки ваше домоволодіння зазнало руйнувань і чи ви задоволені допомогою, яка була вам надана? Так, тютюнника 36, десь приблизно 100 метрів від воронки, отак напроти. Зазнало руйнувань, також не було криші, стропило побило, всі вікна повилітали. От, і так, в принципі, трошки пристройки поруйнувало. От все, що з газоблоку було, все по-живому пройшло, в принципі, так. Але ж світло зразу практично через, не знаю, мабуть, годин 10 вже відновили. От, потім на наступний день вже сказали, що буде відновлюватися криші, ми там позабивали пленкою. От, і на наступний вже день то вже сказали, що можна буде, міськрада нам надавала шифер, от, надавала піломатеріали деякі. От, і, в принципі, були бригади. Я так розумію, що з декількох підприємств просто люди приходили, допомагали. От, і таким чином, в принципі, ми за дві доби накрили повністю новий дах зробили. Ну, ви його якось задоволені, тепер він уже постійний у вас? Да. Бо спочатку було таке враження, що не знаю, що з цим робити. Як перезимувати далі? Як перезимувати, так. Да. Чи це до весни ж чекати, поки там наплівкою, але ж вітер і сніг, і не знаю, як це було. І за два, буквально дві доби, приїхали хлопці і зробили повністю дах. Ну, тому дуже. І зараз от вікна привезли, вікна ще не встановили, правда, але вже привезли. От, і це теж дуже круто, бо просто прохолодно, коли так воно все забите. А ви з родиною мешкаєте далі в цьому помешканні чи виїхали тимчасово? Ну, це будинок мого батька. От, і зараз я там більше. Зараз він мешкає у мами. От, а так, в принципі, то ми там проживаємо, да, зараз. Ну, я проживаю там. Ну, ви задоволені якістю, темпами, як вам відновили? Та взагалі круто, коли є допомога, бо спочатку було незрозуміло взагалі, як це подолати. От, і да, допомога дуже класна, тобто супер. І згуртованість, да, яка була в вашому прорайоні, так? Да, це було класно, просто, я ж кажу, що довіряєш тепер людям якось, бо чоловічність така, людяність така, тобто є серед українців, да. Да, що згуртованість певна. Та. Класно було б, якби вони, звісно, не тільки в таких негативних, а й в позитивних моментах, да, гуртувалися. Монтажна бригада від благодійного фонду «Джем» вже приступила до монтажу останньої партії вікон. Без допомоги не залишиться й 8 родин, чиї будинки повністю знесені. На повернення їм житла вже надають кошти всі райони Черкащини.